В Ужгороді рятувальник не дав жінці скоїти самогубство. Усе сталося вчора під вечір, розповідає Максим Бойко. Він затримався на роботі і через це додому вирішив піти не тою, що зазвичай дорогою. На Мукачівській біля закинутої недобудови побачив кількох людей, які щось знімали на телефони, спрямовані вгору, і кричали: «Не треба стрибати». Я почав дивитися наверх, видивлятися, але оскільки високо не міг побачити, вийшов на дорогу і так тільки побачив, що там стоїть дівчина. Потім пішов наверх. Поруч людей було мало. Всередині, згадує, взагалі пусто. Лише коли вибіг на четвертий поверх, побачив чоловіка, який, я так зрозумів, що намагався вже допомогти, спитавши його, чи він, чого він стоїть. Він сказав, що він намагався допомогти, але дівчина погрозила, що скинеться. І він вирішив почекати на допомогу. І побачивши це, я вирішив спробувати теж, оскільки не вийшло в нього, може вийде в мене. Уже на п'ятому поверсі біля самого краю побачив дівчину, яка, почувши кроки незнайомця, зібралася стрибати. Він одразу заговорив, сказав, як його звуть, і максимально намагався відволікти. Хлопець рятувальник, 6 років працював на Одещині пожежником. Зараз в Ужгороді викладає в навчальному класі. Психологічні підходи знає, хоч подібне трапилося вперше. Я старався відволікати її на якусь більш веселі теми, на іншу, щоб вона щось розповідала. Тобто тримав час на сподіваючись на те, що спеціаліст більший допоможе. На початку я почав з нею тему за довіру. Вірю я тобі, віриш ти мені. Говорив з нею більше, ніж півгодини. Приїхали поліцейські та інші рятувальники. Внизу чергувала швидка. Та дівчина панікувала, як тільки хтось намагався піднятися вище 4-го поверху. Тут був лише Максим, він і спіймав момент. Та сюди я стартанув її ловити. Тобто я вже бачив, що вона зараз хоче броситися. Підбіжав отак от сюди, схватив і видірнув її сюди просто. На місці працювали 2 екіпажі патрульної поліції. На спецлінію 102 надійшло повідомлення. Тобто хтось зателефонував на спецлінію 102 і відповідно вже екіпажу перенаправили завдання. Далі викликали карету швидкої для того, щоб їй надали медичну допомогу, і повідомили про подію слідчо-оперативну групу, яка встановлювала подальші обставини справи і спілкувалася з нею. Зараз життю дівчини нічого не загрожує, а рятівник свій вчинок геройством не вважає. Переконаний, так на його місці вчинив би кожен. Ірина Крупко, Назарій Буц, Сіріус Ньюс.